Якщо весна найде до вінничан, вони самі творять прекрасну пору року. Живі квіти розцвіли у фотостудії. Тюльпани, кульбабки, волошки, піони та конвалії разом склали букет неймовірної краси. А посміхнутись, дівчат, а посміхнутись! Ура! У фотосесії взяли участь 5 дівчаток з дитячого будинку «Гніздечко». Маленькі моделі позували в образах квітів. Для більшості з них цей досвід новий, та попри це кожна з них перед камерою відчувала себе справжнім професіоналом. Торифувалася аж 2 рази. Сподобалось фотографуватися? Да. А що ти найбільше сподобалося? Красиво вдягатися. Красота в глазах смотрящего, а саме так називається проект, відображає суть у самій назві. Організатори, що влаштували таке дозвілля юним модницям, навіть не очікували побачити такий захват у дитячих очах. Дівчаткам від 5 до 8 років, я думаю, я бачу, що їм це цікаво, в них горять очі, їм цікаво, як їм роблять зачіски, як їм роблять макіяж, як їх фотографують. І це перший етап, а наступний етап, де презентація цих фотографій під час світського рауту 28 березня. За задумкою авторів проекту, на виставці буде представлено 2 фотографії кожної з учасниць – в буденному житті і в образі квіточки. Таким чином вони намагаються показати світу, щоденні перешкоди в житті не можуть завадити справжній та щирій красі. Цей арт, квіти, сам процес фотосесії, їх відчуття, що вони зірки, бо всі ж навколо них. Хотілося, щоб ці враження вони принесли через все своє життя, оскільки середовище, де вони живуть, воно, не, на жаль, не має яскравих барвів таких, які є у наших дітей, які живуть в суспільстві. Та скільки б проєктів не робили громадські організації для дітей, що позбавлені батьківського тепла, замінити найдорожчих їм не в змозі ніхто. От моделі, як ти сьогодні фотографувала, всі тебе знімали, фарбували, тобі сподобалось мене? Так. Да. Розкажи, ким хочеш стати моєю? Мамою. Інна Кондратюк, Олександр Петров. Новини. Телеканал «Еверест».